12 година в Україні. Час новин на АТР. 17 листопада, 1359-й день анексії Криму. В студії Маргарита Потапова. Генпрокуратура порушила кримінальне провадження за фактом можливого розголошення директором НАБУ Артемом Ситником державної таємниці. Цю інформацію нашому телеканалу підтвердив народний депутат Антон Геращенко. Саме він і закликав ГПУ перевірити аудіозапис, який днями з'явився в інтернеті і на якому людина схожа голосом на Артема Ситника зачитує групі невідомих людей матеріали прослуховування телефону дружини екс-заступника військового прокурора Костянтина Кулика. Ці матеріали, за словами Геращенка, є частиною досудового слідства, що складають державну таємницю. Если эти прослушки не были рассекречены в установленном законном порядке, то это является криминальным преступлением, поскольку разглашать данные о прослушке нельзя, если они должным образом не рассекречены. Поэтому прокуратура должна проверить, это был Сытник на этой записи или нет, с кем это была эта встреча, и действительно ли на этой встрече Сытник разгласил то, что является государственной тайной. Коли ГПУ може допитати Артема Ситника, наразі невідомо. Директора НАБУ немає в країні. Він поїхав до Португалії у планове відрядження щодо обміну досвідом у боротьбі з корупцією. І тим часом стало відомо, що НАБУ відкрило кримінальне впровадження за фактом ймовірного незаконного збагачення генерального прокурора Юрія Луценка. Цю інформацію нашому телеканалу підтвердила речниця НАБУ Світлана Оліфіра. Детективи антикорупційного бюро під процесуальним керівництвом прокурорів антикорупційної прокуратури дійсно розпочали розслідування за фактом ймовірного незаконного збагачення. Відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 30 жовтня цього року на виконання рішення Солом'янського районного суду міста Києва. Наразі досудове розслідування триває, про підозру нікому не повідомлялося. Директор одеського табору «Вікторія», де у вересні в пожежі загинули 3 дітей, різко занедужав і наразі перебуває в одеській лікарні. Напередодні за Петроса Саркісяна внесли заставу 128 тисяч гривень. І він вийшов із СІЗО. Але вже у понеділок суд розглядатиме апеляцію прокуратури стосовно цього рішення. В ніч проти 16 вересня у дитячому таборі «Вікторія» в Одесі згоріла двоповерхова дерев'яна будівля. Там відпочивали учасники танцювального ансамблю «Адель». Внаслідок пожежі загинули 3 дівчат-школярок. Директорові табору Петросу Саркісяну закидають порушення правил пожежної безпеки, що й призвело до трагедії. Затриманий напередодні в окупованому Криму Мустафа Мустафаєв знайшовся. Його досі утримують кримські силовики у Севастополі. Дружина затриманого Ленара Мустафаєва в коментарі нашому телеканалу повідомила, що її чоловіка привезли у відділення поліції Севастополя лише після опівночі. Де його тримали цілий день, до того невідомо. Жінці вдалося 2 хвилини поспілкуватися зі своїм чоловіком. Мы увидели 12, начало 1 даже ночи там, в Севастополе. Буквально вот 5 минут мы постояли, они сказали, что они его задерживают, оставляют в СИЗО. Ну, естественно, я ему стала успокаивать, что все будет хорошо, пока нам ничего не говорят. Вот адвокат сейчас с ним работает, мы сегодня вечером поедем, адвокат с нами встречаться. Почему-то мы тоже удивляемся, что нет обвинения пока. Я сейчас подъехал в сельский совет для того, чтобы взять характеристики на мужа. И эта женщина сама, глава сельского совета, в шоке о том, что все случилось, потому что она знает мужа с очень нормальной, хорошей стороны. Они сейчас обвинить могут в чем угодно, чего даже он не совершал, вы понимаете? Напередодні в Криму відбулося щонайменше 3 обшуки, зокрема в родині Мустафаєвих у Совєтському районі. ФСБ та озброєні силовики завітали до них зранку, розтрощили двері та вікна, побили дітей. Під час обшуку нічого забороненого не знайшли, та попри це заарештували голову родини Мустафу Мустафаєва. Пришли в 8 утра, сломали дверь, агашку заломали, понадавали по шее ему 3 человека. В масках были люди, приехали «Газелька» и 3 машины. Приехали, вот, обыскали весь дом, везде все перерыли, ничего не нашли, уехали.
У розпорядженні Меджлісу є копії протоколів обшуків в селі Пушкіно Совєтського району. Про це повідомив голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру, член Меджлісу Ескендер Барієв в ефірі телеканалу АТР. Згідно з документами, куратором обшуку був старший слідчий слідчого управління МВС Росії по місту Севастополь майор юстиції Дянкін. Мы стараемся сразу же собирать подобные протоколы для того, чтобы четко фиксировать, и у нас была доказательная база в отношении тех людей, которые совершают репрессивные действия. В этом протоколе четко написано, что это тоже доказательство того, что при обыске не было найдено ничего. То есть они пытались найти оружие, они пытались найти какие-то деньги или финансовые средства, либо фальшивые, либо ценности ворованные, или еще там каким-то образом преступным путем добытые средства и наркотические средства. Они ничего подобного не нашли, проведя обыск. Всі заяви Росії на міжнародній арені – суцільна брехня. Так, заступник глави Меджлісу Ахтем Чийгоз прокоментував виступ делегації країни-агресора на 3-му комітеті Генасамблеї ООН, який розглядав і таки затвердив оновлену резолюцію щодо Криму. Ахтем Чийгоз був особисто присутній на засіданні у Нью-Йорку разом з Мустафою Джемілєвим. Із всіх делегацій в ООН заступник глави Меджлісу виокремив Велику Британію. За словами Чийгоза, саме представник Об'єднаного Королівства в ООН найбільше перейнявся утисками і переслідуваннями кримських татар на окупованому півострові. Очень эмоционально проходило, потому что выступление российского представителя, как с этой наглой брехней, естественно, не остается незамеченным. Ключевым было выступление представителя Англии. Также можно вот с таким удовлетворением я отметил работу той команды МИДа для принятия этого решения, работу нашего лидера Мустафы Джемилева. Как даже я там успел заметить, это проголосовали лучше, чем даже ожидали мы. День жалоби оголошено в Маріель сьогодні у зв'язку з ДТП, в результаті якого загинули 15 людей, з них одна дитина. Аварія сталася в Поволжі. На трасі зіткнулися мікроавтобус «Мерседес Спринтер» і лісовоз. Як заявили в МНС, мікроавтобус був заповнений вщент. Водій маршрутки загинув. 4 постраждалих шпиталізували, з них 3 діти. Їх витягли з авто за допомогою спецтехніки. Причиною ДТП міг стати невдалий обгін водія мікроавтобуса. До того ж, за годину до події в регіоні почався сильний снігопад. Слідчий експеримент в Харкові. Один за одним підозрювані у скоєнні смертельної ДТП, яка забрала 6 життів, повертаються на місце аварії. Спочатку 20-річна водійка «Лексусу» Олена Зайцева. Напередодні відтворили жахливе ДТП, намагався Геннадій Дронов. Про те, як відбувався слідчий експеримент за його участі, далі в сюжеті. В автозаку і кайданках другого учасника смертельної ДТП у Харкові Дронова привезли на місце аварії. У слідчому експерименті взяли участь і пасажирки машин учасниць зіткнення. Всі згадували, як того дня рухалися автівки. Геннадій Дронов перебуває у СІЗО вже з тиждень. Спочатку у цій справі він проходив свідком. Тепер підозрюваний. Захист Дронова намагається оскаржити в суді запобіжний захід тримання під вартою. Ба більше, кермувальник Туарегу Дронов повідомив про намір голодувати. Скорее всего, объявлю, потому что вы сами все видели сегодня. Требования. Требования справедливость, ребята. Есть видео, есть куча людей, свидетелей, все это есть. Я никуда не собирался убегать, я на больнице, еще меня с больницы схватили. Друга учасниця ДТП – водійка «Лексусу», 20-річна донька харківського бізнесмена Олена Зайцева. Ще 1 листопада була на подібному слідчому експерименті. Її так само привезли у кайданках. Під час слідчих дій дівчина повсякчас плакала. Вона стала першою підозрюваною у цій справі. Затримали її на місці ДТП. В крові Зайцевої виявили наркотичну речовину – опіати. Нині обидва підозрюваних повернулися до СІЗО. Результати експерименту слідчі не розголошують, мовляв, таємниця слідства. Очень много экспертиз, но, к сожалению, я вам назвать их не могу. Объем работы большой, но следствие будет окончено в кратчайшие сроки, потому что дело резонансное.
Резонансна смертельна ДТП сталася у Харкові 18 жовтня. Унаслідок зіткнення «Лексусу» і «Фольксваген Туарег» загинуло 6 людей. Слідство триває. Реана Алієва, Заман, АТР. Росія не збирається обмінюватися заручниками з Україною. Принаймні так заявив прес-секретар очільника Кремля Дмитрій Пєсков. У розмові з журналістами він наголосив, що його шеф наразі готовий обговорювати лише можливість обміну полоненими між Україною та ОРДЛО. І з цього приводу Владимир Путін, за словами його прес-секретаря, зв'язувався телефоном і вів переговори з ватажками самопроголошених утворень. Водночас, наголосив Пєсков, цей процес аж ніяк не перейде в обмін ув'язненими між Росією та Україною. Свободу Сенцову. Перед будівлею посольства Росії у Берліні відбулася акція на підтримку політв'язня Олега Сенцова. Звільнення українського режисера з російської колонії вимагав пен-клуб німецькомовних авторів Берліна. Вони вважають Олега Сенцова символом усіх українських діячів культури, яких російські окупанти запроторили за ґрати. В акції взяли участь понад 30 представників різних країн. ФСБ затримала Олега Сенцова 2014-го у Криму, начебто за підготовку терактів на півострові. Згодом російський суд ув'язнив режисера на 20 років. Пам'ять Аміни Окуєвої вшанували у Конгресі США. З промовою перед Палатою представників виступила конгресмен Марсі Каптур і закликала світ зупинити тиранію Росії, адже сама вона ніколи не схаменеться. І черговий доказ тому – розстріл Аміни Окуєвої. Кремль, за словами американської конгресменки, хоче змусити всіх борців за свободу замовкнути назавжди. Тож список його жертв невпинно поповнюється новими іменами. Марсі Каптур зазначила, що вимагає правосуддя для вбитої Аміни Окуєвої і заявила про свою солідарність з Україною у боротьбі з російською агресією. The world lost a brave and beautiful soul. Світ втратив хоробру та прекрасну душу, але ця втрата не буде даремною. Нехай мужність та життя Аміни стануть натхненням для нас всіх, і нехай міжнародна спільнота буде з Україною пліч-опліч у протистоянні російській агресії проти суверенної країни, борючись за майбутнє без убивств, замовлених державою, без війни та окупації. Україна таки отримає допомогу США у сфері безпеки. Слідом за Палатою представників американський Сенат схвалив проект оборонного бюджету на наступний рік. Документ, в якому закладено і $350 мільйонів для України, вже передали президенту. І якщо Дональд Трамп його підпише, Сполучені Штати на ці кошти нададуть українській армії оборонну зброю, зокрема і летальну. Принаймні, нинішня адміністрація Білого дому наближається до того, щоб змінити підхід і нарешті зробити те, чого уникала адміністрація попереднього президента Барака Обами – підтримати Україну летальним озброєнням. Харків'янин заїхав у супермаркет у прямому сенсі цього слова. Чоловік своєю автівкою протаранив вхід магазину і зупинився вже посеред торгового залу. Дивом ніхто з відвідувачів супермаркету не постраждав. Чого не скажеш про полиці з товаром. Господарі магазину викликали поліцію. Вже на місці копи з'ясували, що горе-кермувальник був під дією наркотиків. Щасливі збіги бувають. Американка двічі за день зірвала джекпот в лотереї. Загальна сума її виграшу перевалила за $1 мільйон. Мішель Шуфлер зі штату Північна Кароліна перший квиток придбала спонтанно. Стерши захисний шар на карті, жінка виявила, що виграла $10 000. Окрилена такою вдачею, Мішель купила ще один лотерейний квиток, але вже в іншому кіоску і знову не прогадала. Другий виграш склав одразу $1 мільйон. Перша українка, що підняла рушник на горі Еверест, Тетяна Яловчак, вирушає на гору Вінсон у Антарктиді. Якщо Тетяна підкорить ще й цю вершину, то стане першою українкою, яка побувала на найвищих горах світу. Напередодні альпіністка повернулася з Нової Гвінеї, де підкорила вершину гори Картенс. Про відчайдушну альпіністку далі у сюжеті.
Кіліманджаро, Ельбрус, Аконкагуа, Еверест, Денелі, Костюшко та Карстенс. Усі ці вершини у добірці українки Тетяни Яловчак. Как бабушка жила в степном Крыму, и мы все время ходили по этим степным горам. То есть это возле Симферополя по Белогорской трассе. И оттуда пришло желание. Этот ветер свободы, этот вкус, я не знаю, силы, это что-то другое. Рік тому Тетяна Яловчак побувала на Евересті. Цей похід був найтривалішим з усіх – 50 днів. Аби влаштувати цю експедицію і здолати вершину, Тетяні довелося продати квартиру. З собою в гори жінка завжди бере як оберіг 2 рушники. Один з них вишитий бабусею. А ось цей рушник Тетяна підняла на вершину Евересту. Половина этого рушника осталась на Эвересте, потому что это провозглашение мира, доброты, силы. Мы показали, что да, и мы уже были на Эвересте. Поэтому я считаю, что самый сильный оберег. Вже менш ніж за тиждень Тетяна поїде в експедицію на гору Вінсон у Антарктиді. Після того, як Тетяна повернеться, Національний реєстр рекордів планує нагородити її як першу українку, що підкорила 7 вершин. У нас 2 всего лишь известных очень украинки. Татьяна первая идет к программе «7 вершин». Ирина Галай первая побывала на Эвересте. Я думаю, что сразу по возвращению мы сможем зарегистрировать это достижение и вручить диплом. Через війну Тетяна Яловчак покинула рідний Донецьк. Зараз підкорення гірських вершин для неї ще й спосіб показати, що попри все дух українців не зломлений. Вікторія Блязова, Асан Емінов, Заман, АТР. Такою була інформаційна картина дня на цю мить. Наступний випуск «Заман» дивіться вже менш ніж за годину. Будьте з нами, якщо хочете знати більше.